З оркестром та парадом у Хмельницькому стартував фестиваль-конкурс народної хореографії імені видатного подільського балетмейстера Володимира Глушенкова. Позмагатися за першість та показати яскраві народні постановки в обласний центр вже вшосте з'їжджаються танцівники не лише з усієї України, а й з-за кордону. Ми маємо колективи з Румунії, Сербії, Туреччини, з міста Анкари. І ми маємо 22 колективи з України, місто Кропивницький, місто Чорноморське, Біла Церква, Калуш, Тернопіль і ще багато інших. Дуже масштабний цього року наш фестиваль, і я цим дуже щаслива. Понад 500 учасників костюмами та танцем розповідали хмельничанам та гостям міста історію свого регіону. Чи не найбільшу увагу глядачів та й самих учасників привернули гості танцювального свята. Румунський дитячий ансамбль на міжнародному фестивалі демонстрував традиції регіону Добруджа. Наша зона Добруджа. Кіптарчик, а це партушок. А оце для дівчаток, котрі не заможні. Ми знаємо, що вони не заможні, та хлопці можуть сказати, що люблять їх. А як жінки, то вже мають косиночки. А як дівчатка, та отако ходять. Знайомити українців зі східною культурою взялися два ансамблі народного танцю з Туреччини. Не поступаються закордонним народникам і наші українські, а це аж 22 колективи. І всі вони різним танцем розповідають про історію одного українського народу. Якщо ми будемо танцювати більше народного танцю, ми будемо підтримувати традицію, згадувати наших предків. Це важливо, знати свою історію. Не обійшлося на фестивалі і без козаків Поділля. Саме у цьому ансамблі свого часу танцював, а потім і керував ним відомий подільський хореограф Володимир Глушенков. Чимало його постановок і досі можна побачити на сценах усього світу. Танцюють їх і козаки. Ми танцюємо танці Володимира Глушенкова, такі як кивак і василечки. Василечки ще йде постановка, і це дуже гарний танці, ми всіх здивуємо. Танцювали народних у Хмельницькому до пізнього вечора, і не лише учасники фестивалю. Запальні мотиви підхопили як малеча, так і дорослі. Дуже гарно, у нас дуже гарні колективи. Ці свої ми, звісно, бачимо, але ж хочеться ще більше подивитися. Дуже колоритні, бачу, турки, румуни. Надихає на якусь творчість і взагалі підбадьорює. Зараз важкий час, тому приємно, що є такі фестивалі. Подобається того, що молодця приймає участь. Всі такі радісні, і настрій піднімається, дуже радісні такі. І що українські традиції зберігаються, розумієте, не тільки в нашій країні, а інші приїхали. Змагатись у народній хореографії учасники будуть до 29 квітня. Гала-концерт з оголошенням переможців фестивалю-конкурсу відбудеться в суботу о 16-й годині на сцені біля кінотеатру Шевченка. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.